З нагоди Дня просвіти з питань мінної безпеки закарпатські піротехніки вирішили привернути увагу до їхньої вкрай важливої роботи, особливо під час війни. На базі одного із загонів рятувальники розказали і продемонстрували, як і з чим працюють. Це основний захист, якому працює сапер безпосередньо, коли виконує свою роботу. Також бронежилет 6-го класу захисту, як можете бачити, він захищає також передпліччя з двох сторон, шию, і є ще бронелист пахової зони. Кожен раз, коли сапер йде виконувати своє завдання, він обов'язково має мати при собі індивідуальну аптечку, турнікети, також каска. Сапери наголошують, у жодному разі не можна чіпати вибухонебезпечні предмети. Їх знищення – це справа професіоналів, які знають усе про принципи дії та безпечне знешкодження. Найчастіше це бувають ПФМ-ки, тобто це називається протипіхотна фугасна міна. Їх є два види – ПФМ-1С, це самоліквідація, в неї від 1 до 40 годин, все залежить від температури, яка температура, з якій воно знаходиться. ПФМ-1, воно не само зводиться, а тобто воно, коли людина наступає і зразу браниться, тобто може відірвати ступню і так далі. Тобто воно називається ліпісток. Фахівці поділилися досвідом роботи над розмінуванням деокупованих територій країни і провели показовий виїзд задля виявлення на місцевості предметів, що можуть загрожувати життю людей. Працюємо там в 10-кілометровій зоні, в 40-кілометровій зоні. Залучаються всі працівники, їздимо по 45 днів, працювали, повертаємося додому. Ну і безпосередньо при поверненні додому працюємо ще на території області, як ви вже раніше казали, залишки часів Другої світової війни. Тут ще також знаходимо і знищуємо. Роботи дуже багато, на роки, десятки років ще вперед. Але є організації за кордону, які нам допомагають це проводити. У нас 6 відділень, 33 працівника, це з керівним складом. Планується збільшення. Піротехніки нагадують, у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів варто відразу зателефонувати за номером 101 і повідомити місце небезпечної знахідки.